Пане Геннадію, доброго ранку. Доброго ранку. Ну, давайте, власне, з цього питання і почнемо. Чи має держава певні юридичні підстави, законні для того, щоб запровадивши електронний кабінет військовозобов'язаних, надсилати туди потім повістки? Ну, конкретно на сьогоднішній момент ні, тому що закон, власне, змінений закон про цей умовний військовий реєстр, він цього не передбачає. Але в подальшому на рівні підзаконних актів достатньо легко можна буде це врегулювати. Ну, от щодо реєстру, два слова, от про що йде мова. На сьогодні ТЦК ведуть, по суті, просто кожен сам собі табличку в Excel, це в кращому випадку, куди заносять відомості, які в них в папері, власне, лежать там на шафах. Тут ми будемо мати ситуацію, коли ряд реєстрів, які наявні вже в державі, типу там демографічного реєстру, відомостей Державної податкової служби, відомостей Державної міграційної служби і так далі, вони в автоматичному режимі відносно кожної конкретної людини, як чоловіків, так і жінок, вони об'єднаються в один блок інформації і, відповідно, такого плану інформаційною базою буде розпоряджатися Міністерство оборони України, і там, власне, в тому числі ТЦК будуть мати можливість бачити інформацію про людину, яка має відповідний військовий обов'язок. Тобто вона буде бачити, які паспорти вона отримувала, чи покидала людина територію України, ну і так далі. Тобто все те, що на сьогодні і так знаходиться у володінні держави, по суті, об'єднується в один реєстр, і доступ до нього будуть мати військові, які здійснюють, зокрема, мобілізацію в Україні. Скажіть, будь ласка, пане Геннадію, цей реєстр єдиний, ви маєте на увазі систему оберіг, правильно? За нею працюватимуть ТЦК? Ну, закон прямо не вживає це слово, але всі, ну, скоріш за все, мова йде саме про систему оберіг. Система оберіг, тобто це державний реєстр, що містить інформацію про призовників. Скажіть, будь ласка, ми ці зміни пов'язуємо в першу чергу з тим, що 16 січня Верховна Рада прийняла законопроект про цифровізацію Збройних сил України. Тут ми можемо говорити, що краще пізно, ніж ніколи. Чи в умовах, коли війна почалася зненацька, велике повномасштабне вторгнення, ми не можемо зараз нарікати на те, що подібні речі відбуваються запізно в воюючій країні, яка тримає оборону? Ну, в цілому закон, ми говоримо сьогодні не про прийняття нового закону, а про внесення змін в закон, який існує з 2017 року. Але там призначення цього закону було дещо інше. Там він стосувався здебільшого отримання посвідчення учасника бойових дій. І в ході законодавчої процедури, в ході розгляду, там до другого читання додавалися, власне, ці питання з приводу об'єднання реєстрів і, відповідно, також використання його в ході проведення мобілізації. Тут пізно, не пізно, таке питання філософське і питання смаку, скоріше. Але так чи інакше, от були такі випадки в мене в особисто знайомих, наприклад, людина майор запасу Збройних сил України, стається повномасштабне вторгнення, а в нього, власне, документи всі в Херсоні в паперовому вигляді. Херсон на той час був під окупацією. І він, прийшовши мобілізуватися, він ледь не потрапив рядовим, відповідно, а в нього спеціальність була протиповітряна оборона. Він ледь рядовим не потрапив до лав Збройних сил України, тому що доступу до фізичних документів не було, в електронному вигляді цього не існувало. Ну і потім, там, якось після окупації Херсона вже з'ясували, ну і так далі. Тобто от такого плану ситуації уникнути дозволить, власне, запровадження такого реєстру. Або ми розуміємо, що майже ніхто за невеликим винятком не поновлював свої дані в ТЦК. І тому навіть ці наші колишні військомати, або ТЦК, як наразі вони називаються, вони не знають з приводу місця реєстрації, коректної і конкретної. І це все, що впорядкувати, держава запроваджує подібного роду реєстр. Про повістки на сьогодні в законі не йде. Але, повторюся, це зможе держава виправити, якщо захоче, безумовно, на підставі, зокрема, підзаконних нормативних актів і, можливо, точковими змінами в ряд інших законів. Ну, тут теж цікавий момент. Місце реєстрації, зазначення, принаймні в мирний час, було не обов'язковим, так? А тепер під час воєнного стану очевидно, що якраз в законі про мобілізацію, про цифровізацію оборонних сил, напевно, будуть певні теж погодження цього моменту, так? Тому що
держава повинна розуміти кількість і географічне розташування всіх потенційно тих, хто можуть бути мобілізовані. Тоді які ще переваги ми можемо як держава отримати після запровадження електронного реєстру? І наскільки це може бути схоже, скажімо, як електронний кабінет водіїв, так, який вже декілька років працює в системі МВС і є досить зручним насправді? Ну так, якщо людина добросовісно виконує свої обов'язки, погоджує і подає всі відповідні відомості до ТЦК, в неї проблем взагалі ніяких не буде із цим. Тому тут питання якраз, можливо, хто проти цього реєстру, він вважає, що не має держава боротися з його ж недобросовісністю. Тому що з приводу реєстрації і в мирний час насправді всі були зобов'язані прийти повідомити свій військкомат або потім ТЦК, що ти змінив місце реєстрації. Просто проблема в тому, що ніхто не робив цього. Якщо буде реєстр, держава і військкомати, і ТЦК, відповідно, самі дізнаються поза межами, відповідно, звернення конкретної людини про цю інформацію. І зможуть її використати для того, щоб здійснювати облік, власне, всіх людей, які зобов'язані боронити вітчизну. І в цьому контексті в нас реєстрів, дійсно, ви праві, багато. Наприклад, є реєстр платників податків, достатньо також зручна штука, де ти бачиш в режимі реального часу, які питання держава до тебе може задати в плані оподаткування. В нас в дії є можливість в тому числі дістати форму з приводу внесків твоїх в фонд загальний соціального страхування, ну і так далі. Тобто ми дійсно тут достатньо швидко рухаємося з точки зору інформаційних сервісів відповідно. Тоді, пане Геннадію, ще одне уточнення. Я як людина, яка була в ТЦК наприкінці 23-го року, розумію, що якби в електронному кабінеті були ще й електронні черги, це б значно полегшило життя тих, хто якраз хоче оновити свої дані в ТЦК. Тому що ці черги по 20-30 людей, і насправді, ти коли приходиш, ти розумієш, що швидше за все тобі доведеться витратити весь день в цій будівлі. Ну, ви знаєте, тут з приводу оновлення даних, скоріш за все, вам не буде потрібно, в принципі, туди йти. І держава, маючи ваші контакти, вона просто або в електронному вигляді прийме відповідні відомості, або запросить дуже точково, і черги автоматично в цьому контексті зменшаться. Тому з точки зору зручності, якщо у людини, як у вас, є добросовісне бажання з'являтися до органу, де він перебуває на військовому обліку, це точно покращить і, відповідно, пришвидшить всі відповідні дії. Для тих, хто намагається уникнути мобілізації, це буде безумовно складніше, в тому сенсі, що ТЦК дізнається про все, що знає держава, власне, в особі інших органів. Отримують в тому числі закордонний паспорт, його відомості, фотографію, і багато чого іще, включно з податковою інформацією, демографічною і рядом інших реєстрів, які, власне, об'єднуються де-факто в цю систему оберіг, до якої матиме доступ на сьогодні, коли закон набуде чинності, Міністерства оборони і органи ТЦК. Пане Геннадію, ще одне дискусійне питання, давайте обговоримо. Тому що колишнім ув'язненим відмовляють у мобілізації, навіть якщо вони звертаються до територіальних центрів комплектування. Про це заявила заступниця міністра юстиції Олена Висоцька в ефірі Українського радіо. У відомстві закликають дозволити звільненим засудженим захищати країну. Також розробили пропозиції та змін до законодавства і направили їх на розгляд Комітету Верховної Ради. З початком повномасштабного вторгнення ми отримали від засуджених тисячі звернень про те, що вони бажають долучитися до лав Збройних сил України. Патріотичний дух в'язнів дуже чітко визначений. Після цього була ціла процедура помилування деяких засуджених для того, щоб вони змогли взяти участь у відсічі збройної агресії. Ті ж, хто залишаються, дуже патріотично налаштовані. Почули, ув'язнені хочуть, Мін'юз підготував зміни до законів. Є певні моменти, які вас в цьому питанні насторожують? Чи просто треба, щоб все спрацювало? Ну, справа в тому, що виникає питання, яким чином, яка процедура буде. Тобто, я так розумію, що Мін'юст хоче умовно або звільняти від покарання людей, які, власне, стають до лав Збройних сил України, або, умовно кажучи, відтерміновувати покарання. Тому що механізм помилування – це інший механізм, він на сьогодні діяв і відбувався. Крім цього, у нас існував механізм відносно людей, які перебувають під слідством. Їм у випадку, якщо вони вступали до лав Збройних сил України, змінювали запобіжний захід, зняття під варту на інший.
Думаю, що от подібну практику, плюс питання, що відносно людей, які вже відбувають покарання, Мін'юст намагається врегулювати тим, що або будуть звільняти від подальшого відбування покарання, або відповідно призупиняти його дію. Питання, як завжди, відбуватиметься в наступному, в наступній площині. А за які засуджених, за які злочини так будуть, власне, має ж бути верифікація, на вашу думку, так? Ну, найбільша суспільна дискусія буде з приводу того, там, а якщо особа, наприклад, здійснила там вбивство 5 і більше людей, або там 2 і більше людей, чи можна її, власне, ну і так далі. Тобто критерії, які склади злочинів підпадуть під от цю можливість звільнитися і відповідно поступити до лав Збройних сил України. І тим більше питання, чи потрібні будуть Збройним силам України окремі люди з числа засуджених. Багато з них, безумовно, вони придатні, вони за своїми якостями психологічними, моральними, там, патріотичними і так далі, принесуть користь, але, безумовно, щодо всіх абсолютно так сказати буде не можна. І потрібно буде зробити певний відсів. Можливо, ну, умовно кажучи, Міністерство оборони або Збройні сили будуть говорити, що цих ми хочемо, цих ми не дуже хочемо. Або якось іншим чином, поки закону ми не бачимо, він не внесений, і коли він з'явиться, буде цікаво. Тому не можемо проговорити деталі. Але коли закон з'явиться, ми з вами, пане Геннадію, поговоримо, зокрема, про ці деталі прописані, а також поговоримо про те, коли ж масово поміняють квитки радянського зразка. Тому що для окремих військових це принципове питання, і це теж питання до ТЦК. Геннадій Дубов, кандидат юридичних наук, був з нами на прямому зв'язку.